Михайло Мудрик потрапив в черговий скандал. Український журналіст Ігор Циганик звинуватив вінгера Челсі та збірної України з футболу Михайла Мудрика у підтриманні зв'язків з росіянами. Як зазначає джерело, люди, які зараз оточують Мудрика, працюють з Росією через підставних осіб. Зазначається, що Мудрик в Лондоні спілкується переважно з російським ком'юніті. Відзначимо, що це вже не перший скандал Мудрика за останні декілька місяців. До цього у Михайла забрали права за порушення транспортного руху, а після цього він ще й встиг посваритися з поляками в комп'ютерній грі. Схоже, кар'єра нашого українського Неймара пішла не по тому шляху. Шахтар готує трансфер гравця збірної України за величезні гроші. Донецький Шахтар працює над пошуком правого захисника, який може замінити Юхима Коноплю у разі його відходу після завершення сезону. Про це повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. За його інформацією, гірники планують підписати влітку футболіста з українським паспортом, який закриє позицію правого оборонця. Одним із головних кандидатів на трансфер називають захисника львівських Карпат Олексія Сича. 24-річний гравець входить до сфери інтересів донецького клубу, а в його контракті передбачена клаусула в розмірі близько $5 мільйонів. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Легенда «Динамо» відмовився тренувати команду. Легендарний футболіст «Динамо Київ» Олег Саленко заявив, що не планує розпочинати тренерську кар'єру та очолювати будь-який клуб. За його словами, він не бачить себе в цій ролі на нинішньому етапі життя. «Я свого часу закінчив тренерські курси, але щоб іти працювати тренером, потрібно мати власний штаб. Це ще багато людей, яких треба підтягувати. Чи хочу я зараз тренувати дітей або працювати в академії? Ні. Для мене це вже пройдений етап. Все», – сказав Саленко. Мічел оголосив гарні новини стосовно Владислава Ваната. Головний тренер Жирони Мічел прокоментував стан здоров'я українського нападника Владислава Ваната. «Ванат буде в строю до гри проти Барселони. У нього був просто забій. Він встигне відновитися», – запевнив Мічел. Відзначимо, що наступний матч Жирона проведе 16 лютого вдома проти Барселони. Початок о 22 годині за київським часом. Нідерландський клуб може підписати нападника Шахтаря. Нападник донецького Шахтаря Ласіна Траоре може продовжити кар'єру в Твенте. За інформацією нідерландських ЗМІ, спортивний директор нідерландського клубу Ерік Тен Хаг вважає, що форвард українського клубу є хорошим варіантом посилення атаки. Нагадаємо, цієї зими Траоре міг продовжити кар'єру в бельгійському Антверпені. Але трансфер не відбувся через те, що Гранд УПЛ в останній момент змінив умови потенційного переходу. Колишній футболіст і легенда «Динамо» та «Мілана», а на сьогодні мер Тбілісі Каха Каладзе знову опинився в центрі скандалу через свої висловлювання щодо війни в Україні та розмов з Андрієм Шевченком. Мер Тбілісі та колишній захисник київського клубу розповів, що неодноразово спілкувався з Шевченком на тему війни. «Я поговорив з Шевченком, ми кілька разів спілкувалися. У Грузії ми пережили щось подібне. Війна – це щось жахливе. Але для мене основне питання одне – куди все це нас приведе? Я не можу знайти відповідь», – сказав Каладзе. Нагадаємо, нещодавно Шевченко сказав, що Кахи для нього більше не існує через його проросійську позицію. Збірна України з футболу може достроково залишитися без Реброва. Майбутнє Сергія Реброва на посаді головного тренера національної команди залишається невизначеним. Березневий поєдинок плей-офф відбору до чемпіонату світу 26-го року проти Швеції стане вирішальним для наставника синьо-жовтих. Як зазначає журналіст Віктор Вацко, саме результат протистояння зі шведами розглядається керівництвом УАФ як ключовий критерій оцінки роботи тренерського штабу в цьому кваліфікаційному циклі. У випадку невдачі Сергій Станіславович може достроково залишити збірну, а не чекати завершення контракту влітку цього року. Шахтар підписав контракт з футболістом збірної України.
Донецький «Шахтар» та 25-річний півзахисник команди Дмитро Криськів уклали нову угоду. Контракт діятиме до 31 грудня 2030 року. Дмитро Криськів – вихованець Академії гірників, кольори якої захищає з 2023 року. У складі першої команди «Шахтаря» футболіст провів за оранжево-чорних 104 поєдинки, забивши 12 м'ячів та віддавши 15 асистів. У Міністерстві спорту України відреагували на скандальні слова Інфантіно. Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний відреагував на скандальну заяву президента ФІФА Джанні Інфантіно про повернення росіян у міжнародний футбол. Це дуже дивна позиція. Нічого не змінилося. Це засудження всього світу, спортивної спільноти, є дуже важливим для міжнародного тиску на агресора. Якщо ми почнемо пом'якшувати нашу політику, який сигнал ми подамо світові? Заборона є важливою частиною міжнародних зусиль, спрямованих на зупинення агресора. Це злочин, і він хоче виправдати, він хоче легітимізувати цей злочин. Його дії виглядають безвідповідальними та інфантильними, зазначив український міністр. Олександрія підписала легіонера, який грає за національну збірну. Олександрія офіційно оголосила про підписання півзахисника Мауро Родрігеша, останнім клубом якого був швейцарський Івердон. Про це пише клубна прес-служба. За офіційною інформацією, Мауро перебрався до розташування українського клубу на правах оренди на півроку з опцією викупу футболіста. Значну частину своєї кар'єри гравець провів у структурі швейцарського Сіона, пройшовши шлях від команди Ю-18 та дубля до основного складу. Останнім клубом нападника був Івердон, представник челендж-ліги Швейцарії. Мауро є діючим гравцем національної збірної Гвінеї-Бісау. Стало відомо, коли український нападник Роман Яремчук дебютує за французький Ліон. Український нападник Роман Яремчук, який 2 лютого перейшов до Ліона на правах оренди, зараз набирає ігрову форму та намагається підвищити ігрові кондиції. Якщо все піде гаразд, то український супербомбардир може дебютувати за французький грант вже цими вихідними у матчі 22-го туру французької ліги 1 проти Ніцци 15 лютого. Нагадаємо, Ліон орендував Яремчука у Олімпіакоса. Орендна угода розрахована до кінця цього сезону з опцією викупу за 5 мільйонів євро. Українець створив гол у дебютному матчі за свій новий клуб. 11 лютого український форвард Артем Степанов вперше вийшов у стартовому складі нідерландського Утрехта на гостьовий матч проти клубу НЕК. Поєдинок 18-го туру чемпіонату Нідерландів завершився впевненою перемогою гостей з рахунком 3-1. Українець скористався виходом на поле з перших хвилин та під завісу першого тайму відзначився асистом. Степанов записав в актив першу результативну дію за Утрехт у 3 зіграних поєдинках. До цього гравець виходив лише на заміну, а зараз дебютував за основу нідерландської команди. Просто подивіться на дії нашого українського Холланда. Браво, Артеме! Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.